Послання 1089. О горе тим, яких Господь вибрав служити йому в останні дні, тому що вони не прокинуться на мій заклик. Неділя, 30 березня 2014 року Божого, 20:00. Моя ніжно улюблена дочко, ви ніколи не повинні легковажити моїми словами до вас, бо вони дані вам як акт великого милосердя. Вони дані світові не тому, що людина є гідною цього, а радше тому, що вона спрагла слова. Кожен дар, даний людині через заступництво моєї матері, від часу моєї смерті на хресті, мав на меті допомогти всім грішникам підготуватися до великого дня. Моя мати відповіла на божественну волю мого отця, коли вона народила мене, Спасителя і Відкупителя світу. Вона, в свою чергу, була призначена заступницею людини перед божественною справедливістю Бога. Її роль – заступатися за грішників, для того, щоб попередити їх і підготувати їх прийняти мене, її сина, в останній день. Кожна з'ява моєї улюбленої і божественної матері, яка відбувалася у світі, була за розпорядженням мого отця. Все, що вона передбачила, тепер збудеться, і все, що вона об'явила, було забуто більшістю моїх висвячених слуг, які вирішили знехтувати її попередженнями. О горе тим, яких Господь вибрав служити йому в останні дні, тому що вони не прокинуться на мій заклик. Глухі та сліпі вони будуть дотримуватися розбавленої версії книги мого отця. І замість плодів, які вони були покликані дати, нічого окрім гнилих плодів не буде виходити з їхніх уст. Горді та зарозумілі вони відкинули заступництво моєї матері, її з'яви і її заклик, щоб зібрати їх і привести у мудрість небесної ієрархії, де царює правда. Вони відхилилися від правди, і замість того, щоб впасти ниць у чистому смиренні перед Божим троном, вони дотримуються законів, встановлених людиною. Людиною, яка помиляється, яка не знає правди обітниць, даних Богом його людям. Сьогоднішній світ, можливо, добився великих успіхів в медицині, в технологіях і в науці, але торгує мудрістю, такою необхідною, щоб увійти в моє царство, обмінюючи її на гроші, багатство і владу. Всі речі цього світу – гроші, влада, майно, владні позиції в уряді – ніщо в моїх очах. Я можу змести їх лише одним помахом моєї руки. Повага до людських знань і досягнень в науці є безвартісною, бо вони не є вашою заслугою. Це є таланти, дані людині Богом, через його любов до своїх дітей. Якщо б він забрав їх разом з усіма матеріальними благами, які ви маєте, що б тоді вам залишилось? Нічого. Ті, які дійсно знають мене, ні про що не будуть піклуватися, бо вони знають, що коли є моїми, то вони лише отримають полегшення, якщо довіряться мені цілковито. Тому що вони знають, я ніколи не покину їх на призволяще. Чому ж тоді ви шукаєте речі, які не походять від мене? Речі, які ніколи вас не наповнять? Чим більше ви відкидаєте мене, і шукаєте порожніх обіцянок, тим більше будете почуватися ізольованими, коли надходить час для мене відділити полову від пшениці. Єдиний вибір, який ви можете зробити, це стати справжньою дитиною Бога, без якого ви ніщо. Неважливо, хто ви, яку позицію в житті займаєте, яку роль відіграєте,
Ви будете врятовані тільки тому, що є люблені Богом. Жодна людина не достойна постати переді мною. Жодна людина не є настільки чистою душею, щоб могти осягнути святість. Ніхто з вас не може бути піднесений до мого царства лише за свої заслуги. Тільки завдяки моєму милосердю я вчиню вас гідними жити вічним життям. Ваш Ісус.